Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні дві посилки, бандеролі з Національного банку України. От, через інтернет, через сайт інтернет-магазину Національного банку України були придбані дані монетки. Зараз розпакуємо і разом з вами подивимося. Розкажу про цих посилках. Бандеролі однакові монети, але оця була замовлена раніше, оця друга була замовлена трошки пізніше, буквально різниця вийшла десь 10 хвилин, але прийшлось так замовити. Так, зараз ми відкриємо. Так, щоб нас не пошкодити. Ось. Багато хто догадався, що за монетка. Доволі таки швидко була вона відправлена. Також я хотів придбати не сувенірні, а пам'ятні медалі. От Київ. Якщо не помиляюсь. Ну, можливо, зроблю ставку відео, як мене там бомбило. Всім їхнім замовленням було на той час. Я зайшов, є в наявності, виставив, зробив ставки. Ну, не ставки, а зробив корзину, покупки. Тільки до оплати вибило помилку. І на цьому все епопея з сувенірними медалями завершилась. Буду сподіватися, що в мене буде заїхати в банк. Можливо, якщо буде час, то на вілиці скочу, бо дуже часу нема під'їхати. І, можливо, буде в наявності пам'ятні медалі. Ось, наверно, тут на воду. Ось така ось монетка. Так, що у нас по цінам? Ну, що у нас взагалі за монетки? Будемо таку дивитися. Рись євразійська. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Така ось супер. Супер вкладка. Супер, супер, супер. Чорнобильський радіаційно-екологічний заповідник. Ось таке зображення рисі. Монетка ж сверкає, горить. Супер, супер гарно. От. Технічні характеристики монети, номінал 5 гривень, матеріал Нейзельбер, діаметр 35, маса 16,5, якість карбування, як звичайно, спеціальний анцеркулейтед, реплений, тираж 40 тисяч штук. Ось, здається, мене там більший тираж, це 40 тисяч, наверное, в цих сувенірних упаковках, а ось такі ось монетки більші. В принципі, замовлю їх там на сайті проблемами такими, як спочатку появились наявності ось такі. Я замовив, зробив проплату і потім з'явилось ось таке. В такому сувенірному блистері. І прийшлося замовляти двома різними бандеролями. Так, це у нас квитанці. Ось ніяких тут моїх даних немає. Так, що там у нас? Чорнобиль відродження, риць євразійська. Ціна 169 гривень за монетку. А в сувенірній, у сувенірній упаковці ціна 218 гривень. Якщо такі ось ціни. Великий ажіотаж. Кстати, їх дуже багато в продажі. Ну, ось така ось супер монетка. Рись євразійська. Гарна, супер, супер. Респект Національному банку. Гарно. Ось. От, якось цікаво. Бурий медвідь був.
Кінь проживацько був, це рись. Цаплі не було. Це у нас щось не дуже видно. І не було лося. А, це зубр, так? Да? Якщо не помиляюсь. Так, да, мабуть, похожий зубр. В принципі, у нас... Дана серія складається, повинна складатися із 6 монет. Ну що ж, на цьому наше коротке відео з оглядом завершуємо. Ось. Сподіваюсь, Національний банк буде більш своїм сайтом більш працювати, буде більше там простіше замовляти монетки буде, а не буде тобі там вікно загрузки, де купити. То є, то нема в наявності, то є, то нема в наявності. Ну що ж, все. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Прошу підписатися і ставте вподобайку. До побачення.